Доброго вечора. В ефірі новини на відкритому. В студії для вас працюю я, Марко Ручка. Вітаю. І про головні події середи від журналістів відкритого дивіться просто зараз. Неплатники аліментів чиститимуть парки та ковзанки взимку. Головні рішення депутатів на сесії. Дворічного хлопчика, який зник у Солонянському районі, знайшли на березі річки. У Дніпрі з'явився світлофор на асфальті. Палити чи не палити опале листя? Проблема диму у Дніпрі. Не перемикайтеся, далі буде цікаво. Відтепер неплатники аліментів будуть дбати про чистоту міських парків, а для дніпрян, які дотримуються закону, у середмісті облаштують ковзанку. Ці та інші питання обговорювали депутати на черговій сесії Дніпровської міської ради. Як вона проходила та про що домовилися народні обранці, знає команда «Відкритого». Відкрив та проводив сесію секретар міської ради Олександр Санжара. Міський очільник Борис Філатов не встиг повернутися з Києва, де обговорював з урядовцями держбюджет наступного року, про що повідомив у себе на сторінці соцмережі. Занепокоєння в деяких депутатів викликав проект рішення про кредит для комунального підприємства «Міськводоконал» у розмірі 5 мільйонів гривень. Гроші мали піти на зарплату. В один день підприємство має закумулювати на своїх рахунках приблизно 12 мільйонів гривень. І це зробити досить складно. І ми розуміємо, що простіше це реалізовувати за рахунок механізму овердрафтного кредитування, ніж, наприклад, невчасно виплатити заробітну платню і отримати штрафні санкції за невчасну виплату заробітної плати. У порядку денному було питання про збільшення штату інспекції з паркування. Цій темі приділили багато уваги. Депутати говорили про зависокі тарифи та проблеми паркування у місті. Але не до чого так і не дійшли. Питання про збільшення чисельності працівників інспекції з паркування потрібної кількості голосів депутатів так і не набрало. Втім, міські обранці проголосували за надання субвенції у розмірі 870 тисяч гривень Дніпровській політехніці. Гроші підуть на ліквідацію наслідків аварії у другому гуртожитку та допомогу постраждалим від відселення. Також депутати дали можливість отримати роботу неплатникам аліментів. Заробіток піде на погашення боргів. На працю їх приймуть в комунальні підприємства міста. Їм доручать прибирання парків. А ось дніпряни, які все сплачують вчасно, з грудня зможуть покататися на ковзанах у самому центрі міста. Вона буде стояти в тому самому місці, як і минулого року. Вона буде безкоштовною до 12 годин дня, а у всі дні, крім святкових та вихідних. Городяни отримують можливість кататися в центрі під відкритим небом. Ну, унікальна ситуація. Тобто це фактично досвід передових європейських місць. В Україні таких ковзанки, якщо я не помиляюсь, максимум 4, і кожне місто там намагається в себе таку ковзанку отримати. На п'ятницю народні обранці запланували провести засідання комісії міської ради з питань житлово-комунального та дорожнього господарства стосовно інвестиційних програм Придніпровської ТЕС. Це питання стосується тарифів на комунальні послуги для мешканців лівого берега, тому йому вирішили приділити особливу увагу. До чого дійшли народні обранці, ми розкажемо у п'ятницю. Олександр Славний, Дмитро Петрук, ОПНюс, телеканал «Відкритий». Зробити денні парковки у Дніпрі дешевшими або безкоштовними. З таким проханням звернулися атовці до комісії міськради з питань транспорту та зв'язку. Про це повідомив під час чергової сесії її голова Каміль Примаков. Комісія провела переговори з усіма, хто причетний до парковок у місті, і дала згоду. Відтепер паркуватися в день у Дніпрі захисники України зможуть безоплатно. Чтобы участник боевых действий, который имеет УБД и имеет транспортное средство, зарегистрированное в Днепре, не платил деньги, ему необходимо будет прийти в инспекцию по транспорту, либо в коммунальное предприятие «Мисик Автопарк» с копиями своих документов, подать их, они будут отсканированы в базу, и после этого инспекция при штрафах будет видеть, что эту машину штрафовать нельзя, потому что это участник антитеррористической операции. Дворічного хлопчика, який зник у Солонянському районі, знайшли на березі річки. Дитина зникла вчора, 22 жовтня. Шукали малого Романа 50 поліціянтів, 100 нацгвардійців, 50 волонтерів, аеророзвідка, 7 кінологів із собаками та місцеві жителі.
Понад 10 годин пошуків дитину знайшли на дні глибокого яру. Зараз дитина у лікарні. Оперативник, котрий почув плач хлопчика, каже, коли взяв Романа, затремтіли руки. Знаходясь возле обрива, я услышал слабый детский плач. Сначала, подумал, что может послышалось, а потом решил все-таки пойти посмотреть и полезть к обрыву ближе. И по обрыву пошел и увидел кофточку. И позвал его Роман, и он поднял голову. На данный момент жизни ребенка ничто не угрожает, хотя при поступлении температура ребенка была 34 градуса. Ни синяков, ни травм, ни видимых повреждений у ребенка нету, но там он, конечно же, напуган, потому что он был без мамы, без взрослых. Після капітального ремонту центральний міст у Дніпрі став безпечнішим. У цьому переконують працівники міськради. За їхніми словами, переправа стала кращою завдяки відбійникам та новим перилам. Мовляв, і водії, і пішоходи раніше мали більше шансів наразитися на небезпеку, ніж зараз. Данное барьерное ограждение практически повністю исключает выезд транспортного средства на встречную полосу движения. Из опыта Киева, где на мостах стоит такое же барьерное ограждение, общая статистика снижения аварийности на мостах падает процентов на 20-30%. Тут сделаны перильные ограждения, которые работают полностью по своей ширине. То есть на нем не установлены промежуточные опоры для крепления перильного ограждения, как на других мостах. Что позволяет параллельно может передвигаться и пешеход, и велосипедист. Осінь – пора опалого листя. Тема актуальна, адже недбалі землевласники спалюють листя на своїх присадибних ділянках. Подробиці – далі у сюжеті. Здебільшого люди звикли поратися з опалим листям за допомогою граблів та спалювання. На даний момент ця практика в Україні заборонена, тому найчастіше листя збирають докупи та скидають у компостну яму, де через певний час утворюється органічне добриво. Звичайно, збираємо, але у мене є компостна яма. У нас ж все ж таки ми насаджуємося, все треба потім все це здобрювати. Тому що ми живемо в частному секторі і у нас дуже багато плодових деревів. И каждую осень очень много опадает листьев. Мы вот собираем в такие вот мешки, и частично, которые грязные с камешками, мы выбрасываем в ящики мусорные баки, а которые во дворе более чистые, без камней, мы сбрасываем на перегнойную кучу. И получается через пару лет хороший компост. Але винахідливі господарі на компостных ямах не зупиняються. Є ті, хто утилізує опале листя за допомогою домашньої худоби. Саме так і робить пані Наталя вже не перший рік. Да, я собираю, потому что я очень нуждаюсь в листьях, и, возможно, вы мне поможете как-то насобирать, потому что мне нужно много листьев, у меня козы, траву собирать летом тяжело, это надо накосить, принести, а сейчас сухое листье, вот меня приглашают соседи. За словами эколога, через спалення опалого листя виділяється токсичний дим, який шкідливіший навіть за тютюновий. Він викликає у людей ускладнення під час дихання. Таке активувалося суспільство, і є дуже багато громадян, які небайдужі. Ну, я до всіх теж можу звернутися як еколог саме з такою швидше з громадянською пропозицією. Не бійтеся виявляти ці факти, не бійтеся скаржитися. Це ви, якщо ви поскаржитесь на сусіда, там, ну, це ясно, що морально може не просто, але ви врятуєте і сусіду здоров'я, і собі, і всьому нашому місту, якщо це про місто, або взагалі всій Україні буде користь від цього. Екологи застерігають та просять не спалювати опале листя, адже це загрожує не тільки токсичним димом, а й пожежами великих масштабів. Кристина Малікова, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі з'явився світлофор нового покоління. Від стандартних триоках він відрізняється не тільки зовні. Розмітка поблизу нього підсвічується. Це дозволяє бути більш обережними і пішоходам, і водіям. Далі – Дар'я Пшенична. На проспекті Гагаріна встановили нові світлофори. Його унікальність в тому, що світло загорається не тільки на стовпах, але й на підлозі. Зараз дізнаємось, чи подобається таке нове нестандартне рішення жителям міста. Если бы таких переходов было больше, конечно, так красивее, даже жить красивее. Чувствуешь себя несколько более защищенным, я вам скажу.
все-таки и освещение, особенно вечером. Очень классно, на самом деле, сделано. По крайней мере, люди будут видеть, что точно нужно перебегать дорогу, будет останавливать больше людей. Они больше обращають внимание людей о том, що светофор горить красним і зеленим цветом. Це дуже гарна робота, нам подобається. And from here we want to say live love Lebanon. У Дніпрі продовжують демонтувати наливайки, де продають спиртне на розлив чи в заборонений час після 22-ї. Черговий мав знесли не без скандалу. Орендар та власник пручалися та благали не забирати їхні речі. Деталі у наступному сюжеті. У кого ми заберемо потім? Подождіть, я багатодітний інвалід. Я вас прошу, у нас все це в кредитах, блін. Куди я буду потім обращатися? Це Черніговське, це чужое. У нас договор оренди на цю палатку. Цю палатку хоча б не... Як ви забираєте це все? Сергій Осенюк орендує наливайку декілька років. Коли комунальники приїхали її демонтувати, чоловік переконував, він просто не встиг оформити всі потрібні документи. Какая наливайка? Посмотрите, зайдите в кафе. Посмотрите сюда. Что смотреть? Еще и что смотреть? Что пьют кофе, какие-то напитки? Та вмовляння не подіяли. Комунальники продовжили розбирати наливайку та паркан навколо неї. Незабаром на місці з'явився й господар МАФу. Євген запевняє, ніякого попередження про добровільне звільнення території він не отримував. Я не отримав предписання, як хазяїн. Ні. Человек арендует у меня это, вот этот сарай. Я не должен сюда приходить каждый день и брать, принести или что-то, не приносили. Я ни по своему адресу это не получал. У представників міськради думка протилежна. Собственнику этого сооружения было предъявлено предписание на проведение самостоятельного проведения демонтажа. Однако до сегодняшнего дня тимчасову споруду он не убрал. Чиновники пояснили, що головна причина зносу МАФу – продаж алкоголю з-під поли та в заборонений час – після 22-ї. За останні два роки таких наливайок у Дніпрі демонтували 126, а цьогоріч вже 26. Аліна Мирко, Дар'я Анісімова, Open News, телеканал «Відкритий». Мужність та грація 22 грудня о 16-й вечора в Театрі опери та балету вчетверте пройде різдвяний бал для бійців АТО та волонтерів. Репетиції розпочалися. Танцюристи щонеділі освоюють секрети танго та вальсу. Цьогоріч очікують близько 40 учасників. Є пари, які вже знають, як рухатися на паркеті. Їх вже охрестили танцювальна сотня. Будуть і ті, хто танцюватиме вперше. Різдвяний бал – благодійний. Тож, вже традиційно гроші на лікування поранених у зоні АТО. Їх кожен охочий зможе залишити у благодійній скринці. Ми запрошуємо тих, хто хоче взяти в ньому участь, на підготовку. Репетиції у нас відбуваються тричі у неділю. І у зручний час у нас обов'язково буде виступати наш волонтерський хор. Це буде вперше, коли хор буде виступати на танцювальному, на такому балу. Але ми плануємо, що хор вивчить різдвяну колядку. І я сподіваюся, що буде щось цікаве саме від нашої танцювальної сотні. Вони завжди готують сюрпризи для глядачів. Підгородний зі Спаським об'єднуються у громаду. Позачергові вибори заплановані на 29 грудня 2019 року. Тут обиратимуть голову та місцевих депутатів. Це сьогодні обговорили місцеві фермери та народний депутат України Сергій Демченко. Як зазначив Сергій Демченко, від об'єднання громада тільки виграє. Дуже високий рівень недовіри до цих людей. Люди, виборці на сьогоднішній день від них не отримали жодного рішення, яке вони сприймають позитивно. І дуже багато проблем, які мали б вирішуватися, не вирішувалися на весь час їх каденції.
І до погоди. Тепла зима з невеликим снігом. Саме такий прогноз погоди на 2020-й дає Український гідрометцентр. Очікується, що середньомісячна температура повітря взимку буде вищою за кліматичні норми. Але в окремі періоди слід очікувати зниження температури до мінус 20. М'яка зима з невеликим сніжним покровом, але окремі періоди мінус 20 залежить від їх тривалості. Тобто періоди з низькими температурами, вони зазвичай 5-7 до 10 діб. На цьому в мене поки що все. Більше новин дізнавайтеся на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтеся і до зустрічі вже у наступному ефірі.